Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Тернопільські правоохоронці знайшли жертву, які перебували у сексуальному рабстві. Знову 10 нетверезих водіїв попались патрульним за вихідні. Житель Львівщини за одну ніч викрав 2 іномарки. Трудове рабство і торгівля людьми – це не міф і не спосіб залякування. Це реальність, у якій ми живемо. Лише на Тернопільщині за 2017-2018 роки правоохоронці вийшли на 5 груп, які займалися відправкою людей на роботу, забираючи у них документи, а також вербували дівчат для сексуального рабства у Польщі та в борделях Туреччини і Об'єднаних Арабських Еміратів. Торгівля людьми є надзвичайно глобальним та прибутковим злочинним бізнесом у світі. За рівнем доходів він поступається лише продажем наркотиків та зброї. Чи не найчастіше жертви такого бізнесу потрапляють у сексуальне рабство? За 2018-й тернопільські поліцейські виявили 9 осіб, на яких хотіли заробити таким чином. Нами задокументована група осіб, яка відправляла наших молодих дівчат в Республіку Польща. Це 3 дівчини в сексуальне рабство. Значить, вказане кримінальне провадження було скеровано до Тернопільського міськрайонного суду. На даний час проводяться слухання. Також вийшли ще на 2 вербувальників. Вони через інтернет пропонували дівчатам роботу в Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах із зарплатою від 3 до 6 тисяч доларів. Було встановлено 6 жертв від торгівлі людьми. 2 жертви безпосередньо, які вже були експлуатовані в сексуальному рабстві, а також 4 дівчини ми затримали на виїзді з України безпосередньо в аеропорту міста Києва. Значить, застерегли їхній виїзд. Вербувальники зараз перебувають під вартою із можливістю вийти під заставу у 500 000. Їм загрожує від 5 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Вже відбувають 5-річне покарання 2 недобросовісних роботодавців – мешканка Сумщини і закарпатець, яких затримали минулого року. Вони відправляли людей у Росію, де тих експлуатували у сільськогосподарських роботах. Вони утримувалися безпосередньо на полях, їм, значить, проводилось 2-разове харчування. Наші мешканці не мали змоги помитися, давали їм питну воду. Це ця вода була, яка була скріплена хімікатами. Щоб не стати жертвою трудової експлуатації або ж не потрапити у сексуальне рабство, варто бути дуже обережними і не вестися на легкі гроші. Сьогодні у Всесвітній день боротьби із торгівлею людьми у Тернополі просто неба консультували і навіть на прикладах роз'яснювали, до яких ситуацій можна втрапити через необережність. На театральному майдані облаштували лабіринт безпеки. Така собі імпровізована поїздка за кордон. Прийшов вроді би як правильно. Ну для себе зрозумів, що потрібно в якісь, коли кудись їхати, що потрібно звертатися в якісь там органи в консульстві спеціально і перевірені. І навіть, як то сказати, ті фірми. Нагадую ще раз, питатись людей, цікавитися. Роман переконаний, працевлаштування повинно бути офіційним. От є, допустим, кажуть, там предложили, є робота, їдемо в Польщу. Ну, людина їде, вона віддає свої всі документи, куди вона приїжджає, що вона робить, я не знаю. Ніяких страховок, нічого не відбувається. У мене мого друга батька недавно поїхав в Польщу на роботу, так і загинув. Не було ні страховок, нічого. І поляк тільки віддав якісь там речі, там пару, може, там доларів, просто щоб переслав тільки сюди на Україну, в Тернопіль, все. Щоб не залишитися біля розбитого корита, бажано уникати і послуг посередників у питаннях виготовлення документів. Також варто звертатися за консультацією до фахівців, адже навіть юристи не завжди зможуть вам допомогти, якщо ви не подбали про свою трудову безпеку наперед. Якщо це пов'язано з працевлаштуванням, чи в нас, чи за кордоном, також людина наперед має знати свої права, має бачити договір, дати юристу, щоб він його опрацював, щоб він був з мокрими печатками, оскільки, на жаль, наші люди ведуться часто на великі гроші, а в результаті отримують лише проблеми. Додамо, у Тернопільській області діє обласна та 14 районних програм протидії торгівлі людьми на період до 2020 року. Цими вихідними віряни відзначили 1030-річчя хрещення Київської Русі України. На урочистостях у Києві були і тернополяни.
Щороку 28 липня, у День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, українці відзначають свято хрещення Київської Русі України. Масштабні урочистості з цієї нагоди відбулися в Києві. Зокрема, центральними вулицями столиці пройшла велелюдна хода. Десятки тисяч вірян молилися за мир та спокій в Україні, а також за єдину помісну українську православну церкву. Завершилася хода молебнем на Володимирській гірці. Участь в заходах взяли і представники Тернопільщини. Це одна з найбільших подій для українського народу, і я думаю, що це історичний момент, коли Україна може мати свою помісну церкву. Нам Бог дарував через Андрія Первозваного благословіння, і нам Господь дарував право мати свою державу. Тепер я вірю в те, що ми отримаємо власну церкву. Зібралися на багатотисячна хода, хресна хода в знак підтримки і звернення такого символічного до Вселенського патріарха, що ми очікуємо на сьогоднішній день отримання цього дозволу, цього томусу. І я вважаю, що на сьогоднішній день Україна повинна мати свою незалежну українську церкву. Аби взяти участь в урочистостях, в Україну прибув і представник Вселенського патріарха Варфоломія, митрополит Гальський Еммануїл. Він оголосив про початок процесу надання автокефалії Українській православній церкві. Після вашого візиту до Вселенського патріарху 9 квітня, 20 квітня відбувся засідання синоду, і відкриті були двері нової доби для нашого життя. Це історичний момент для України, оскільки було відкрито процедуру надання автокефалії церкві в Україні. Нагадаємо, цього року віряни відзначили 1030-річчя хрещення Київської Русі України. 6 ДТП та десяток нетверезих водіїв – це дані патрульної поліції Тернопільської області за минулі вихідні. Детальніше у сюжеті. Впродовж вихідних тернопільські патрульні зафіксували 6 дорожньо-транспортних пригод, 2 з них з потерпілими. У суботу близько 2-ї години на вулиці Степана Будного водій ВАЗ, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі водію БМВ, внаслідок чого відбулося зіткнення. Пасажир автомобіля ВАЗ отримав незначні тілесні ушкодження, на місці працювала бригада швидкої допомоги. Ще одна аварія трапилася поблизу села Смиківці. Водій «Опеля Астра» не впорався з керуванням та заїхав у бетонну огорожу. На місце приїхали патрульні поліцейські, викликали слідчо-оперативну групу. Пасажирка, дружина водія, отримала незначні тілесні ушкодження, її забрала карета швидкої до лікарні. Також днями поліцейські затримали нетверезого водія, який з місця пригоди втік. 27 липня близько 23 години на вулиці Бродівській трактор прибирав вулицю в той час, як в нього в'їхав Volkswagen Transporter. Винуватець аварії місце одразу покинув. Патрульні опитали свідків та заявника, вони назвали марку автомобіля та його номерний знак. За деякий час нетверезого кермувальника таки вдалося знайти, на нього склали 3 адмінпротоколи. Загалом за вихідні патрульні зупинили 10 водіїв на підпитку. Чи не найчастіше нещасні випадки на воді, за словами рятувальників, трапляються через алкоголь. Окрім того, люди нерідко нехтують правилами безпеки і купаються у недозволених місцях. З початку року на водоймах області потонули 28 людей. 2 останніх випадки трапилися в один день. 27 липня у селі Іква на Кременеччині у місцевому ставку потонув 15-річний юнак. Він не вмів плавати. Хлопці, які були разом з ним, відпочивали, просили його, щоб він не купався. Але він не послухав і стався трагічний випадок. Самі ж хлопчики, ті, які з ним відпочивали, його дістали. Маємо також 27 числа в селі Гриньківське Шумського району також загинув чоловік 74-го року народження. За 35-річний досвід роботи у рятувально-водолазній службі Василь Козак розповідає, часто причиною утоплення стає алкоголь. Практично 65-70% людей гине в нетверезому стані. Те, що з необережності, це само по собі, тому що більшість людей тоне тих, які вміють плавати, які безпечні в тому. Бо людина, яка не вміє плавати, вона не лізе в воду. Ну,
цей останній випадок показав, що все-таки люди ризикують, діти ризикують своїм життям. Василь Козак каже, ще одна із причин – купання у недозволених місцях, які не охороняються. Все-таки, щоб люди вибирали місця, де можна купатися, тому що на території області є 7 рятувально-водолазних станцій. В тих місцях є рятувальники. Результат і висновок по всій Україні, там, де є, де охороняються місця, там практично 99,9%, що немає нещасних випадків. Не забувайте, вода – це небезпечна стихія, тому не нехтуйте елементарними правилами безпеки, щоб вберегтися від непоправного. Не плавайте наодинці, щоб у потребі було кому надати вам допомогу, не запливайте далеко від берега та особливо пильнуйте за дітьми. Будьте обачними та обережними, щоб відпочинок на воді приносив вам лише задоволення та користь. У Тернополі автозлодій за одну ніч зумів викрасти одразу два авто. Правоохоронцям вдалося його затримати. Детальніше у сюжеті. Наприкінці червня у Тернополі за ніч поцупили дві іномарки – «Тойоту» і «Мазду». Про це повідомили правоохоронцям. Першу крадіжку здійснили на вулиці Білецькій. А вже за кілька годин ще один автомобіль вкрали з вулиці Тарнавського. Проведено оперативно-розшуковими заходами, було встановлено, що до вчинення вказаного кримінального правопорушення причетний житель міста Стрий 1988 року народження. На даний час особу затримано. Як стало відомо, підозрюваний є фігурантом ще одного кримінального провадження. Його підозрюють у скоєнні ДТП, що спричинила смерть. Щодо крадіжки автомобілів, то за це йому загрожує від 5 до 10 років тюрми. Триває слідство. У парку Слави запропонували створити пантеон героїв з місцем для покладання квітів, а на пагорбі Слави встановити хрест. Більше про проект реконструкції, запропонований молодими архітекторами, дивіться у сюжеті. Парк Слави або Старий парк. Як би хто не називав, у будь-якому випадку всі тернополяни розуміють, про що йдеться. Це найстаріший парк нашого міста. Втім, попри багаторічну історію, його оновлювали нечасто. Зараз у Тернополі взялися до планування його реконструкції. Один із запропонованих проєктів молоді архітектори представили у міській раді. Зараз ситуація така, що там є хаотичність і безсистемність взагалі організації того простору парку. Розділили проєкт на декілька етапів і провели зонування даної території парку. Під час презентації архітектор показує, все починається з реконструкції входу у парк. Там пропонують створити пантеон героїв. У металевих стелах мали б вирізати силуети, які відображатимуть представників різних епох – АТО, афганці, чорнобильці, УПА, УНР, козацька та княжа доба. Щодо пантеону Слави, зважаючи на його аварійний стан, то його також, каже архітектор, варто оновити, після чого поставити на ньому хрест. Уляна Андрійчук додає, серед завдань – осучаснити територію парку і облаштувати зони для відпочинку. Це є громадське місце, і воно має виконувати свою функцію. Це місце відпочинку людей з дітьми різної категорії. Ми не можемо просто там казати, що нам подобається. Ну, не подобається, ми б хотіли, щоб там був пам'ятник афганцям, там атошникам. І була така ідея об'єднати, і через це радячи з іншими архітекторами, і думаючи, і вивчаючи досвід, на обговорення проекту прийшли архітектори, художники, а також матері героїв, загиблих на сході України. Не атошники, а захисники української держави в російсько-українській війні. Так, зараз така статистика, що по всьому світу гинуть люди і не тільки в автокатастрофах, але і від різних хвороб. Так їм назначає Бог. Але завдяки тим, кого ми зараз ображаємо словом «атошники», ми з вами зараз можемо розглядати питання стосовно реконструкції парку Слави. Леся Орляк зауважила, що запропонований пантеон із силуети в порівнянні із бюстами героїв Другої світової, які також є у парку, будуть безликими і бездушними. Парк Слави має залишатися і надалі парком Слави для тих, хто віддав своє життя за Україну, вважає ще одна мати загиблого бійця АТО Андрія Питака. Пані Мирослава додає, там мають вшановувати полеглих бійців і у сучасній війні. Скажіть, який пам'ятник є для цих 95 чоловік в області? Куди б могла прийти, так як ви сказали, згорьована мати, чи взагалі молоде покоління, якась виховна робота, куди вони мають прийти?
Всі би хотіли тільки відпочивати, але ж зараз в країні війна, правда ж? Думки присутніх щодо проекту різнилися. Дехто взагалі не вбачає потреби у створенні пантеону. Сьогодні, що ви пропонуєте, то ви що смієтеся? У нас є пантеон. Ми з Тернополя вже зробили пантеон. Та ви, може, ви не їздили, то з міським головою пройдіть, подивіться. Ми вже там і чорнобильці, і міліція, і все докупи. І ви тут в центрі парку знову пропонуєте ці всі речі. Загалом до представленого проекту у присутніх було чимало питань і зауважень. Я так і не побачив зональності парку, як він буде поділений по зонах. Так, ми говоримо зараз про перший етап, другий, третій, але зональність, яка зона, за що відповідає, як вона буде використовуватися. У вас було дві суперечливих заяви, що це меморіальний парк і парк відпочинку. Все ж таки, маємо визначитися, що ми хочемо зробити. Або хочемо зробити і те, і друге, то тоді потрібно чітко провести зонування. В цілому ваша робота, вона буде поштовхом для того, щоб ми визначили завдання, чітко поставили завдання для того, щоб рухатися далі. Комісія з питань реконструкції парку «Слава» найближчим часом має зібратися і вирішити подальші кроки роботи у цьому напрямку. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі НТБ.